Нам треба всім разом згуртуватися і разом розпочинати щось робити. Бо тому що нам ні з Києва, ні з заграниці, ніхто не приїде, нічого не буде робити. Нам треба робити це самим. От. Ми якраз стоїмо біля експозиції «Вірі, надії і любові». Вона на сьогоднішній день, от, експозиція ця, вона окроплена і кров'ю цих людей, от, і освячена цими людьми теж, які полягли за нашу батьківщину час. Щоб ця експозиція не стала пам'ятником, на сьогоднішній день ми всі, згідно Конституції, там, кажеться, на першій сторінці написано, що кожна людина на своєму місці повинна усвідомлювати свою відповідальність перед колишніми поколіннями, нинішніми і будущими поколіннями. І якщо кожна людина сьогодні в нас на своєму місці, не треба нікуди бігати, їхати, кожен на своєму місці, якщо візьме відповідальність на себе за все, ну, і все в нашій країні стане саме на місці. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.